На запрошення отця Петра Бюриша він проводить зустрічі для таких волонтерів, розповідає їм про радіо, а я розповідаю про телебачення. Це було і в п'ятницю, і в суботу такі майстер-класи для бажаючих львів'ян і для тих, котрі хочуть щось робити більше для добра в церкві. Для мене це несподіванка. В першу чергу, тому що як дзвонили друзі, колеги, також за кордону, також і ті, що працюють в інших представництвах, кажуть, що не знають такого, що молодого, хто б отримав цю медаль за церкву і папу. Для того, в першу чергу, мушу сказати, що цю медаль повинен отримати Ісус Христос, якому вдалося зробити щонебудь добре через мене. Дякуємо Богу, ми зараз маємо 24-годинне мовлення, це цілодобове. Ми присутні в мережі «Воля Київ», це 395 тисяч помешкань, кабельна мережа, в Києві лише. Невдовзі думаємо вийти в інтернет, оскільки для цього це також потрібне обладнання, яке переформовує цей цифровий SDI-сигнал в цифровий потік, спроможний надаватися в інтернеті. І також кожен день ми щораз більше намагаємось вже озвучувати, перекладати програми українською мовою. Від цього тижня це вже в середньому 5 годин ефіру українською мовою, від 3 години після обіду аж до 21 години. Загалом це програми, які озвучуємо найбільш цікаві і корисні для українського суспільства. Але також і вечором хочемо завершити наш український ефір Служби Божої і благословенням Святішого Отця, оскільки наша земля впродовж довгих років переслідувань була позбавлена цього благословення. І саме тому ми хочемо, щоб це телебачення, в першу чергу, що воно є створено через католиків, в першу чергу є для католиків, для всіх людей, воно несло Божу ласку, Боже благословення в ефір, більше в наш український ефір. Ми хочемо, щоб також були і наші українські продукти. Хочемо показувати також телепрограму «Скеля», є ще інші телепрограми, оскільки вони набагато ближчі нашому телеглядачові. Бо ставлять його відразу в нашу землю. Не щось, він вже не має свідомості, що дивиться щось далеке, за океану, а що тут наші. І для того ми також просимо про молитву, щоб ми якнайшвидше могли отримати ліцензію, щоб включити також і цей український продукт в потік програми 24-годинної каналу телебачення віковічного слова. А це буде розширюватися мережа? Ми маємо надію, що якщо Бог буде хотіти поза Київ, це Вінниця, Хмельницький, Рівне, Львів, в першу чергу ці найбільші міста. Звичайно, це є проблема передачі сигналу, оскільки через сателіт це дуже дорого. Ми сьогодні в Києві передаємо через оптичний кабель 35 кілометрів під землею від нашого передавача біля католицького медіа-центру аж до вишки телекомпанії «Воля» на Дорогоджичах 35 кілометрів, а якщо ми будемо, треба знайти дорогу, як до Львова, де є 600 кілометрів цього кабеля, не прикопаєш до інших. Але оскільки це видно невпинну Божу руку в цьому, безперервну Божу руку, так як це було з Радіо Марія, яке зараз отримало частоту на Вінницьку область, багато навіть і різних міст воно зараз охопляє. Так само, якщо Бог буде хотіти, канал цей католицький буде в Україні.